А ви знали, що за розкішні автомобілі потрібно щорічно доплачувати? 25 тисяч гривень – податок на транспортну розкіш, що йде в місцеві бюджети. Але власникам Феррарі, Ламборгіні, Роллс-Ройсів, походу, платити не доведеться, попри шалену вартість цих авто. І зараз я розповім, як їм дозволяють не платити цей податок одне державне підприємство і ціла Мінекономіки. Спочатку трохи про транспортний податок. 25 тисяч гривень на рік. Їх щороку мають сплачувати власники автомобілів з отакого списку. Список публікує Мінекономіки на своєму сайті, оновлює його кожен рік. А готує цей список державне підприємство Держзовнішінформ. У список мали потрапити нові автівки дорогих марок, ті, що коштують від майже 3 мільйонів 600 тисяч гривень в салоні, та вживані тих же марок, розрахункова вартість яких за спеціальною методикою становить не менше, ніж майже 2 мільйони 700 тисяч гривень. Ну і ще одна умова – не старші 5-річного віку. Але не тягнутиму інтригу, хоча ні, потягну ще 10 секунд, щоб ви встигли підписатися на наш канал, якщо досі цього не зробили. Бо ми сумуємо, коли ви дивитесь без підписки і часом пропускаєте цікаве. Підписалися? От тепер вертаємося в автореальність. Цьогорічний перелік автомобілів під оподаткування дірявий. Бо ось цей Lexus за 4 мільйони гривень у списку є, а ось цей Rolls-Royce за 21 мільйон гривень – ні. І таких пробілів у списку купа. Давайте детальніше. Всього у ньому 184 позиції від 13 марок. Яке ж було моє здивування, коли серед марок я не побачив, наприклад, культової італійської Феррарі. Нині автомобілі саме цієї марки найдорожчі на ринку України. Наприклад, у нас зараз виставлені на продаж дві вживані Ferrari SF90 2022 року виробництва. Одна за 800 тисяч доларів, друга за 650 тисяч. І от їхнім власникам платити в місцевий бюджет 25 тисяч гривень цьогоріч не потрібно. Та, що найдорожча, до речі, світиться у соцмережах Олександра Слобоженка, 25-річного українського мільйонера. І марка цією моделлю не обмежується. З вже присутніх в Україні Ferrari під оподаткування мали потрапити ще й F8, 812, GTC Quattro Lusso, Roma. Але не потрапили, бо Ferrari в принципі немає в переліку Мінекономіки. Взагалі, жодної. З Ferrari Roma, до речі, є цікавий момент. Ось цю першу автівку цієї моделі 2020 року виробництва завезли в Україну під час повномасштабного вторгнення у травні 2022-го, саме у період пільгового ввезення, коли не треба було сплачувати акцизи, податки перерозмитнені тощо. Коштував італієць, за даними нардепа Ярослава Желізняка, майже $250 000. І яким же було моє здивування, коли знайшов цей автомобіль в одній з нещодавно поданих електронних декларацій. Власником спортивного купе став начальник юридичного відділу держпідприємства Міноборони «Оборонавторемсервіс» Валентин Слободянюк. Судячи з декларації, на цю автівку Слободянюк позичив кошти – 6,5 мільйонів гривень. Ще у перший день 2022-го, але доставили італійську красуню тільки у травні. Тож, крім того, що Слободянюк міг зекономити на розмитненні, тепер чиновник Міноборони може зекономити й на транспортному податку. Бо Феррарі не розкіш, на думку Держзовнішінформ і Мінекономіки. Ваш автомобіль Ferrari Roma по ціновому та віковому критерію підпадає під сплату транспортного податку, але у цьогорічному переліку автомобілів Ferrari Roma відсутня. Так. Чи платитимете ви податок на добровільній основі? Якщо податкова нарахує, то обов'язково сплачу. Податкова виставила б там якусь певну суму. Я подивився, так, в переліку є, все окей, я сплачую, питань взагалі нема. Дивлюсь на букву закону, це не те, що я там якось хочу уникнути, але вибачте, так закон прописали. Це не те, що я там знаходжу якісь колізії нормативні, от хочу ними скористатися і тому, ви ж самі знаєте, що так прописали, і в списку їх немає. Хочете, аби ваша дитина, коли виросте, могла дозволити собі авто зі списку Мінекономіки? Тоді про її майбутню професію варто подумати вже сьогодні. А ще краще не тільки подумати, а й спробувати різні перспективні варіанти. Наприклад, в Go iTeens – IT-академії для дітей та підлітків від 7 до 17 років. Програмування, дизайн або розробка ігор – безліч можливостей на ваш вибір. Залишайте заявку на безкоштовне пробне заняття за лінком під відео. Можливо, це і є той крок, який відділяє вашого тінейджера від його чи її першого Феррарі. Іншою відомою маркою, якій з якогось переляку не знайшлося місця у переліку розкішних – Rolls-Royce.
Так, автомобілі, назва яких споконвіку є синонімом слова «розкіш», до цьогорічного списку не увійшли, а такими автомобілями полюбляють користуватися наші політики. Наприклад, розкішний кросовер Калінан належить фірмі з групи Continuum нардепа Степана Івахіва з депутатської групи «За майбутнє». І користування цією автівкою він навіть раніше декларував. На зарядженій версії моделі Калінан Black Beige, оформленій на дядька, свого часу мої колеги ловили нардепа тоді ще ОПЗЖ Сутома Муяна. А у 2023-му Калінан Black Beige з'явився у кондитерського дому Вацак нардепа групи «Воля народу» Геннадія Вацака. О, аби далеко не ходити, у кондитерського дому Вацака є ще один Rolls-Royce – седан Ghost, оформлений незадовго до повномасштабного вторгнення. Полюбляють Rolls-Royce і пов'язані з криміналом особи. Наприклад, флагманським седаном «Фантом» володіє фірма Олександра Павлюченка з Полтавщини. Його називають кримінальним авторитетом, більш відомим як Саша Браслет. Він був помічником нардепа минулого скликання Ігоря Котвіцького. Перелічні автівки по віку та вартості мали підлягати оподаткуванню, але ні, їх, як і марки Rolls-Royce в цілому, у переліку на сайті Мінекономіки нема. До речі, ще минулого року Rolls-Royce у списку під податок були, А пам'ятаєте, моя колега Леся Іванова розповідала про те, як заступник голови Нацполу Дмитро Тишлек проживав у будинку бізнес-партнера російського кримінального авторитета Андрія Полузвєря Іманалі. Так от, на доньку Полузвєря Андріану оформлено Rolls-Royce Калінан 2019 року. Вітаємо і Андріану з можливістю зекономити 25 тисяч на податку. До речі, можете написати у коментарях, чий Rolls-Royce вам сподобався найбільше, бо YouTube дуже любить ваші коментарі. І ми, звісно, теж. Ну і смішне спостереження. Для потенційних платників податку на сайті Мінекономіки є калькулятор підрахування середньорічної вартості автомобілів. Там можна обрати марку, модель та рік випуску авто. І от у переліку марок теж немає Rolls-Royce'ів, а натомість є такі розкішні породження китайського автопрому, як Джилі, Хавейл та якась вишня. У переліку Мінекономіки також нема прямого конкурента Феррарі – Lamborghini. Теж, знаєте, доволі дорогі автомобілі, тож власники Lamborghini теж не мають платити 25 тисяч цьогоріч, за логікою списку. Нині у їх модельній лінійці 3 серійні моделі. Новітній топовий спорткар Revuelto, трохи скромніший Huracan та кросовер Urus. Такий, до речі, теж є у кондитерського дому згаданого нардепа Вацака та навіть у його декларації, а у списку на оподаткування – ні. Що там далі? Британський Макларен. Колись виробник найшвидших у світі автомобілів, дозволених для використання на цивільних дорогах. Але й нині вони виробляють надшвидкі і до стобіса дорогі автомобілі. Навіть 11-річні автомобілі цієї марки нині продаються в Україні не дешевше 5 мільйонів гривень. Зараз у нас є низка Макларенів, які мали б підлягати оподаткуванню. Мали б, але Макларен теж не мав переліку. Представлені вони моделями 570S, GT, 765 LT та 720S. Останній, до речі, восени 2023-го поповнив колекцію вже згаданого Олександра Слобоженка. BMW. На диво, з цими німцями у списку майже все нормально. Майже, але про це майже трохи згодом. Всі автівки вартістю більше за порогову з прайс-листу офіційного дилера є й у переліку на сайті Мінекономіки. Але чомусь там відсутнє дещо близьке до BMW. Альпіна. Так, автівки цієї марки базуються на автомобілях BMW, але їх настільки глибоко переробляли, що Альпіну виокремили як самостійного автовиробника. Їх творіння, навіть він-коди, мають відмінні від BMW-шних. Автівки цієї марки відсутні у цьогорічному переліку, хоча їх вартість здебільшого вища за звичайні BMW. І ще минулого року вони підпадали під податок. До речі, прізвище власника однієї свіжої Альпіни нещодавно відгриміло на всю країну у корупційному скандалі. Це кросовер XB7 2023 року випуску. Вартість таких нині стартує з 9 мільйонів гривень. Записаний на одну з фірм родини Гринкевичів і, за повідомленнями медіа, використовував його Роман Гринкевич. Він разом з батьком Ігорем – фігуранти гучної кримінальної справи про заволодіння бюджетними коштами. Дуже великими обсягами бюджетних коштів. А от з одвічним візаві баварців у списку Мінекономіки проблеми є. У ньому відсутня велика кількість автомобілів Mercedes-Benz, які по ціновому критерію мали підпадати під оподаткування. Ось їх перелік. Але варто виокремити одну конкретну модель – V300D. Це люксовий мінівен, який прийшовся до смаку багатьом українським політикам. Коштує нині щось в районі 4,5 мільйонів гривень.
Таким наприкінці 2022-го обзавівся епіцентр К, юрособа мережі одноіменних гіпермаркетів. Належить мережа одній з найбагатших родин України – Герегам. Голова сімейства, нардеп Олександр Герега, власне, і приїжджав на цьому V300 до Верховної Ради. Так от, мінівени, як у Гереги, під розкішне податкування цьогоріч не потрапили, хоча ще минулого року були у списку. Аналогічний мерсівський вен наприкінці 2022-го оформили і на фірму дружини нардепа Василя Петьовки, а також ще минулого року на такому хасанили по Києву члени сім'ї нардепа Сутома Мояна. Але у перерахунку цієї колісної розкоші хочу зробити паузу і подякувати всім, хто підтримує нашу роботу. Як ви могли помітити, контенту в нас побільшало, і це теж завдяки вам. Тож, якщо ви любите наші розслідування, нагадую, що долучитися до їх створення можна кількома способами. Через функцію спонсорства на Ютубі, на платформі BuyMeCoffee або ж через наш сайт. Всі необхідні лінки, як завжди, будуть під відео. Дякую і поїхали далі. Це не всі загадкові метаморфози державницького списку. Cadillac Escalade. У переліку є, але лише версія з двигуном об'ємом 5980 кубічних сантиметрів. При тому, що найбільше в Україні за останню пару років реєстрували такі позашляховики з двигуном об'ємом у 6162 куби. Такий, до речі, оформлений на батька екс-нардепа Котвіцького. У переліку є новітній американський електричний пікап Rivian R1T, а от співмірний по вартості CUV на його базі R1S, який вже завозять в Україну, ні. Dodge Ram TRX з монструозним V8 на 702 конячки під капотом, який вже декілька років завозять в Україну і ціни на який стартують з понад 5 мільйонів, теж не потрапив у список на оподаткування. Електричний цивільний онук легендарного захисника демократії Humvee, GMC Hummer EV вартістю понад 7 мільйонів гривень, приїхав до України ще у січні, до публікації переліку Мінекономіки, але у список на оподаткування він так і не заїхав. Chevrolet Corvette – культовий американський спорткар. Дешевший за Ferrari та Porsche, для конкуренції з якими його і створювали, але все одно доволі дорогий. Навіть відновлені битки цієї моделі в Україні продаються за майже 6 мільйонів гривень, але Corvette теж пролетів повз увагу авторів переліку. І навіть з тими автівками, які потрапили у список на оподаткування, є проблеми, адже у ньому містяться помилки, які при бажанні можна використати для уникнення сплати податку. У 2021-му ми робили матеріал про транспортний податок і вказували на його проблемний аспект – об'єми двигунів автівок, які підлягають оподаткуванню. Раніше їх вказували у літрах, що давало деяким можливість оскаржувати у судах сплату податку, посилаючись на те, що об'єм двигуна їх автівки становить, наприклад, не 3 літри, а 2995 кубічних сантиметрів. І от після цього об'єми двигунів почали вказувати у кубічних сантиметрах. Перемога? Ну, як то кажуть, у кожній діжці перемоги знайдеться місце ложці зради. Покажу на прикладі конкурента люксової британської марки Rolls-Royce – Bentley. Їх автівки є у переліку. 3 моделі – купе і кабріолет Continental, седан Flying Spur та кросовер Bentayga. Для двох версій Continental вказано лише один двигун – V8 на начебто 3982 кубічних сантиметри. Але по-перше, об'єм цього двигуна, згідно інформації з офіційного сайту Bentley, 3996 кубічних сантиметри. А по-друге, окрім V-подібної вісімки, у цю модель також пхають двигун W12 об'ємом 5950 кубічних сантиметрів. І от таких у списку нема. Continental з 6-літровим двигуном, до речі, оформлений на дружину все ще чинного нардепа-втікача, екс-опозажиста Федіра Христенка. І саме цей Bentley у серпні 2022-го зафіксували на паркінгу у Варшаві з рештою бричок родини депутата. 6-літрові W12 ставлять і у седан Flying Spur, але у списку із ним теж все пороблено, бо означення об'єму там вказані теж неправильно – 5980 кубічних сантиметрів. У цьогорічному списку знайшлося місце і для порівняно популярного кросовера Bentley Bentayga. Але тільки для версії з неіснуючим двигуном на 3982 кубічні сантиметри. Bentayga ж з існуючим двигуном на 3996 є у дружини вже екс-депутата, вже екс-ОПЗЖ Ігоря Абрамовича. Гібридна версія кросовера у природі існує, а у світі авторів цьогорічного списку Мінекономіки – ні. Існує і версія Bentayga з W12, завозили її в Україну і вона все ще мала підлягати оподаткуванню, але чомусь її у переліку немає. Іншою шпаринкою для тих, хто хоче оскаржити сплату податку, є помилки у правописі найменувань моделей. От у нардепа Дмитра Ісаєнка є розкішний седан Mercedes-Maybach S580. І уже загаданого екс-нардепа Ігоря Абрамовича теж є. І в інсті мільйонера Слобоженка теж є. У підцентру Герег і сім'ї Мамоянів є старша версія седана S680. А у переліку Мінекономіки цих седанів Maybach нема. Є Мавбах. Господи, з 2021-го так і не навчилися прописувати цю назву правильно.
Але є й дрібніші помилки. У 2022-му BMW випустили гібридний кросовер XM. Він є у переліку, аж 3 версії. Однак тільки для однієї версії 50i вказано, що це гібрид. Для решти тип палива вказаний як бензиновий. Зарядженою версією лейбл Red намудрили із назвою. Забули прописати слово Red. Транспортний податок – штука доволі дивна. У період з 2019 по 2022 включно сума надходжень від нього у бюджети постійно падала. 2022 рік позначився різким спадом, але причини цьому були об'єктивними. Минулого 2023 року номінально цього податку внесли навіть більше, ніж у 2021-му – 160 мільйонів проти 158, але гривня у 2021-му дещо дорожче за гривню у 2023-му, бо, пані та панове, інфляція. З року в рік поріг вартості тачок під оподаткування зростає, проте його розмір як у 2019-му, так і у 2024-му лишається незмінним – 25 тисяч гривень. Надходження від цього податку економістами вважаються мізерними. А з огляду на те, наскільки якісно формують список автівок під оподаткування, перспектива зростання профіту від скуповувачів дорогих автівок якось не вбачається. Та й таке. Дякую, що додивилися. Не забувайте про вподобайки і поширюйте це відео, бо будь-які подібні проблеми вирішуються лише за умови суспільного резонансу. До зустрічі!